Яке життя прекрасне, як у нас все добре, взагалі хочеться зранку просто співати, розумієш? Настільки я рада, що ми з тобою разом. Опа-па, це заявка була на успіх. Скажи ще раз. Настільки я рада, що ми з тобою, Макс, разом ведемо цю програму, ти знаєш? Все? Ні, насправді, якщо без жарту, то я теж дуже радий. Мені кайфово. О, ти знаєш, мені іноді здається, що ми з тобою зійшлися за феромонами якимись. Ти знаєш, що взагалі є такі запахи, які притягують людей? Можливо, на родину, а можливо, на роботу, розумієш? То ти мене притягнула на роботу. Так. Я пшикнулася там чимось. І все, і ми з тобою разом. А я на іншому кінці міста почув цей запах і приїхав на роботу, так? А знаєш чому? Бо там речовини, так чи інакше, ці вони впливають на людину. Людські феромони, до речі, передаються з молоком матері. От є такі штучні, а є ті, що природні, так, виділяють люди. І виступають в ролі засобу спілкування між організмами одного виду. Чи дійсно можливо считати інформацію про людину та або свого партнера за запахом? Давайте подивимось у нашому сюжеті. Цей запах мені нагадує весну, бузок, тепло, любов, мабуть, любов. Внутрішній стан та харизма – ось що привертає увагу людини насамперед. Якщо ж мова йде про людські феромони, то вони теж мають місце бути в цьому світі. І, звісно, своє особливе значення. Так вважає дівчина Мар'яна. Якщо взяти суму 100% загальних феромонів, то 90% – це людські феромони і тільки 10% – це парфумні феромони. І тільки 10%. Мій настрій може залежати тільки від життєвих ситуацій. А від парфумів аж ніяк ні, тому що парфуми повинні тільки доповнювати дівчину, а не володіти нею. Феромони передаються дитині з молоком від матері. Для початку розберемо, що таке феромони. Відтак, це біологічно активні речовини, які можуть стимулювати ту чи іншу поведінку тварини. Саме це виявили вчені у 1959 році. І, власне, дали їм назву феромони. Унікальний запах має і людина. Та от питання, чи є в неї феромони, наука достеменно ще не вивчила. Конкретно в людей не має речовини, яка попадала під подібне визначення. Тобто люди, вони, ну, тобто ми, якщо внюхуємо якийсь, який би то не був запах, якщо навіть нам сильно дуже подобається, він не заставляє нас кинути все і бігти за уявною самкою, там, я не знаю, босаком по холодній землі і так далі. От, але запах, він грає досить велике значення, зокрема, і сексуальні атракції також. Запах та феромони – це безумовно різні речі. Запах людини – це запах її тіла, а точніше поту. Він залежить від комплексної дії різних факторів – їжі, віку, гормонів, ліків, які приймає людина, та навіть елементарного – дотримання особистої гігієни. Ще на запах впливають, звичайно, і парфуми. Через це вони залишають на підсвідомому рівні людини емоційний код пам'яті. Запах, він дуже, насправді, емоційно забарвлений. І дійсно, нам може подобатися запах нашого партнера чи партнерки. Але тому, що ми асоціюємо, по-перше, цей запах із нею чи з ним, і приємні враження про цю людину, вони також будуть асоціюватися з цим запахом. Існує інша думка. Наприклад, деякі вчені притримуються думки, що все ж таки феромони – це своєрідний ключ, що допомагає розпізнати свого партнера. Людина отримує всього 2% інформації за допомогою нюху. Але їй достатньо одного вдиху, аби відчути правильну хвилю – те саме рідне тяжіння. До речі, чоловіки та жінки мають різний характер запахів – тих самих феромонів. Феромон – особлива суміш, яка складається з запаху шкіри, волосся, слизових і виділяється в дуже маленьких дозах. На людському тілі існують зони, де запах відчувається набагато сильніше. Це груди, пахова ділянка, пахви, руки і ступні. Цікаво, що чоловіки більш чутливі до запаху, ніж жінки. І тому запах жінки сильніший за чоловічий. Але запах чоловіків набагато різкіший. Також вважається, що запах залежить від кольору волосся і шкіри, а також статури людини. Умовно кажучи, світловолосі мають квітковий аромат, а чорняві – мускусно-пряний. Під час використання парфумерії аромати тіла та речовин духів поєднуються. І виникає потужний емоційний коктейль. Адже людина має нейромедіатори, які надсилають їй сигнал, коли збуджується під дією різних факторів. І здатні вплинути на відчуття. Особливо, якщо мова йде про тригерні ситуації. Вот эти вот букеты, которые мы испытываем, они будут у нас вызывать какие-то... Можно ли в прямом смысле повлиять на людей через запахи? Можно. Если мы сейчас, грубо говоря, мы почувствуем с вами сейчас запах жженного чего-то, огня, мы испугаемся с вами. Потому что в этот момент мы будем смотреть, где что горит и какая опасность. Почему? В нашем опыте это есть. Чем больше у человека снижена система контроля,
тем больше он будет восприимчив всякого рода воздействия препарата, воздействия феромонов на него. Ми з'ясували у українців, що вони думають стосовно сили впливу людських та парфумерних феромонів. Людина може стати більш агресивною, або навпаки може стати більш лагідною. Ми від природи, тому потрібно дивитися на природу. Я думаю, все зрозуміло, як в них, так і в нас. Ми дуже схожі. Ні, не вірю. Ні, слава Богу, ні, Бог не вода. А що сильніше, парфюмерні феромони, як то кажуть, чи людські? Це я не знаю, чесно, я біологію ніколи не вчила. Людські, мабуть. Запахи та феромони хоч і мають різні трактування, та все ж таки взаємозалежні. Адже, наприклад, запахи можуть викликати спогади як приємні, так і неприємні. Забуті відчуття та навіть повернути на деякий час нас дитинство. Цей процес відбувається на підсвідомому рівні. Його, як не дивно, можна контролювати. Якщо, наприклад, хлопець, закохавшись в дівчину, одразу втратить розум від солодких феромонів, а потім побачить, як дівчина б'є кошеня, то вплив розуму буде сильніший, ніж природних речовин людини. Наталя Чинталян, Олег Стойчик. Правда тут лайф. От у мене одне питання. Ви бачили, як спить кит? Якщо ні, то саме час переглянути на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Підписуйтесь. А головне – це натиснути на дзвіночок, аби згадати себе у першому класі, а ще дивитися нас кожного дня.